Сейчас у нас на связи, на прямой связи по телефону Володимир В'ятрович, а не за телефоном, навіть за скайпом, це краще. Володимир В'ятрович, екс-директор Інституту національної пам'яті українського, зараз народний депутат від Європейської солідарності. Дуже дякую, Володимире, що долучився до нашої розмови. Яке враження у тебе, як у людини, як у законодавця, від того, що відбувається з телеканалом АТR останніми днями? На жаль, боюся, що це якісь не випадкові рішення влади. На жаль, воно системно вписується в інші кроки, такі як скасування іномовлення через рішення знову-таки Міністерства культури чи законопроект, який зараз розглядається. Мені здається, що маємо низку таких системних інформаційних кроків, які однозначно можна оцінити радше як відступ України на інформаційному фронті. Ми чуємо про розведення військ, яке нібито відбувалося, чи навіть ще відбувається на лінії вогневого фронту і часто далеко не на користь України. Зараз аж відбувається з телеканалом АТR. Мені здається, що це схоже на розведення наших інформаційних військ. Насправді треба посилювати свою інформаційну присутність, зокрема в Криму. Нам треба посилювати сигнал світу, країні, Росії про те, що Україна це Крим, це Україна, Україна це обов'язково і Крим. Але на жаль, ми бачимо цілком протилежні кроки з боку теперішньої влади. Я не маю якихось виправдань щодо того, аби якось призупиняти фінансування того важливого насправді для України інформаційного телеканалу АТR.